Це працівники територіального управління служби судової охорони. Вони складають присягу. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові. Урочисто присягаю вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України. Вирішив обрати цю професію, тому що на даний момент вона є сама потрібна. Україна довго, Україна і в тому числі суди, вони були довго без охорони. На даний момент я надіюся, що коли ми приймемо суди в охорону і вони будуть в наших руках, то судді будуть відчувати себе в безпеці. Набір працівників проводили на конкурсній основі, розповів начальник територіального управління служби судової охорони в Тернопільській області Едуард Кольцов. Відібрали 31 людину. Конкурс складається для рядових працівників з двох етапів. Це здача заліків по фізичній підготовці та співбесіда. Для офіцерів конкурс відбувається в три етапи. Це фізична підготовка, ситуаційне завдання і співбесіда. Ми зараз оголосили другий конкурс на заміщення вакантних посад, то зараз вже сягає. Документи ми завершуємо прийом в п'ятницю, то на сьогоднішній день вже є фактично по три людини на одну посаду. На сьогоднішній день на 35 посад вже є близько 80 заяв. Андрій Мицьо каже, що про конкурс дізнався з інтернету. Одразу вирішив подаватися на командира взводу. У мене було три етапи. Тобто це залік з фізичної підготовки, потім вирішення ситуаційної задачі і вже співбесіда. Після цього на другий день нас знову ж таки зібрали і оголосили, хто став переможцями даного конкурсу. І так мені пощастило. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.